Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Одразу два чемпіонати України з шахів стартували у Рівному – серед чоловіків та серед жінок. Треба, мені кажеться, бути в хорошому настроєнні, висипатися добре. Київське «Динамо» обіграли. Рівненське «Сузір'я» у впертій боротьбі здолало віце-чемпіона країни. На превеликий жаль, не все вдалося закинути, але будемо над цим працювати. БК-93 ОШВСМ був двічі сильнішим за дефлімпійську збірну України. Ну, так вже складається. Тим не мені, цей опит, який ми тут приобретаємо, виграв з цими командами, до нас дуже значений і він безцінний. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. 12 шахістів, серед яких 9 міжнародних гросмейстерів, виборюватимуть у Рівному звання чемпіона України. Цей турнір наш обласний центр приймає вже вдруге. Вперше шаховий чемпіонат відбувся у 2005 році. Перед початком змагань – урочисте відкриття з концертом, а також жеребкування, під час якого учасники тягнуть не кульки, а бурштинові картини. Ну, не боюсь нікого, зі всіма добре знайомий, тому що шахова спільнота не дуже велика, ще є гросмейстерів в Україні, в принципі, багато, але це десятками, тобто ми всі один одного більш-менш знаємо. Не боюсь нікого, зі всіма вже, щоб помилити, зі всіма вже грав. І ну, буде цікаво зустрітися з ними ще раз. Вітаю всю Рівненську область з святом шахів. Святом в тому плані, що наша область стане на 2 тижні столицею України, столицею шахів. Тобто ми здобули це право проведення чемпіонату, ми його проведемо на найвищому рівні. Якщо відкинути 4 найрейтинговіших вітчизняних шахістів – Павла Ельянова, Василя Іванчука, Руслана Пономарьова та Юрія Криворучка, то у Рівному зібралися усі найсильніші гравці держави, троє з яких входять до першої сотні світу. Це львів'янин Олександр Арещенко, а також харків'яни Антон Коробов та Олександр Моїсеєнко. Останній, до слова, у свої 36 років є найстаршим учасником чемпіонату. Ну, я міжнародний гросмейстер, в составі збірної України 2 рази виграв Олімпіаду. Був чемпіоном Європи, тобто, в принципі, є одним із фаворитів цього турніру. Ну, турнір дуже буде сильний, рівний состав, нельзя виділити, там, скажімо, одного-двох чоловік. Половина турніру може боротися за перемогу. Я думаю, що цей турнір буде дуже цікавим, напряженим і допоможе розвитку шахматного рухання в Рівному. При цьому Олександр розповідає, як повинен готуватися хороший шахіст до відповідальних змагань. Надо, мне кажется, быть в хорошем настроении, высыпаться хорошо. Некоторые люди, они, у них есть определенные ритуалы, да, приметы. То есть если ты какая-то ручка счастливая или, и так далее. То есть у всех по-разному есть какие-то свои штучки. Ну, ручку, да, если я выиграю, я не меняю. Паралельно з чоловіками змагаються і жінки. Їх менше – 10, а відтак боротьбу вони розпочали на 2 дні пізніше. Рівненщина приймала вперше чемпіонат України, фінал чемпіонату України шахів у 2005 році. Ми проводили його тоді з покійним царство небесне Василем Червонієм, діючим головою облдержадміністрації на той момент. Зараз приймаємо вперше тандемом і чемпіонат України з чоловіків, і жінок. Жінок в нас ще не було. Ні серед чоловіків, ні серед жінок немає представників Рівненщини. Втім, в обласній федерації вірять, що це тимчасове явище. На жаль, ми ще не виростили таку зірку, яка до рівня міжнародного гросмейстера Рівненщина, але ми плануємо це зробити, тому що в нас відкрилися шахові клуби на ювілейному 300 квадратних метрів, там вже займається 50 діток. По школам плануємо ввести програму шахів школи, щоб в кожній школі викладався предмет шахи, було ціленаправлено. Ця програма вже функціонує у Львові, зараз ми перехвачуємо цю ініціативу і будемо в Рівному робити таку програму шахів школі, щоб ростити наших юних зірок, щоб вони потім приймали участь і в фіналах України, і в чемпіонатах Європи, і в чемпіонатах світу. Ми хочемо навіть запросити міжнародного гросмейстера для того, щоб він тренував наших діточок. Тобто молодого гросмейстера, який поки не одружений, який може легко зірватися з свого місця, з якої він в області вже виховався, і поїхати до нас в область, осісти і планувати тут розвивати нам шахи. Обидва турніри проходитимуть у Будинку культури до 17 грудня. Ігри починатимуться о 15:00. Єдиним вихідним буде 12 грудня. Цього дня організатори планують влаштувати сеанс одночасної гри між кимось із гросмейстерів та юними рівненськими шахістами.
Я б дуже хотіла пограти з відомими шахматистами, щоб стати відомою сама. Рівненський Верес оголосив про новачка. Першим придбанням команди у це міжсезоння стане 21-річний захисник В'ячеслав Лухтанов. У футболіста, попри молодий вік, вже непоганий резюме. 38 матчів за «Динамо-2» у першій лізі, 17 поєдинків за Ужгородського «Говерлу» в прем'єр-лізі, плюс 30 ігор за різні юнацькі збірні. Віце-чемпіон України київське «Динамо» та чемпіон одеський «Інтерхім» упродовж вихідних гостювали у Рівному. Мова про жіночий чемпіонат України з баскетболу серед команд Суперліги. Гра рівненського «Сузір'я» проти киянок вийшла цікавою та напруженою. Рівнянки з перших хвилин вийшли вперед. Але перевага була мінімальною – плюс 2 після першої, другої та третьої 10 хвилинок. У заключній чверті втримати перемогу було дуже непросто, але наша команда зробила це, вигравши з різницею у 3 очки – 61-58. Недовиповнили сьогодні задачі по защиті, дуже багато своїх підборів віддали. Команда суперника використовувала це. Плюс непонятно було, звісно, в кінцівці рішення, немножко на нервах судді, який зровно. Но это не повлияло на исход судьбы, виноваты сами. Поздравляю команду соперника с победой. Будем готовиться дальше. У нас команда молодая, средний возраст 20 лет. Поэтому все впереди, будем усиливаться. Желаю сопернику тоже побед. Я дуже задоволений як ігрою, так і рахунком. Він міг би бути ще більше, якщо б ми реалізували всі свої виходи на кошик. На превеликий жаль, не все вдалося закинути, але будемо над цим працювати, що ж нам залишається. По самоотдачі, по ігрі ніяких питань до дівчат нема. Вони віддали всі сили і перемогли. Перемога над «Динамо» забрала надто багато сил у рівнянок, тож одеському «Інтерхіму» вони програли без боротьби – 45-80. Після цих поєдинків у «Сузір'я» 4 перемоги і стільки ж поразок, а відтак – 5 місце у «Суперлізі». Наступну гру рівнянки проведуть 10 грудня у Херсоні проти «Таврійської зірки». Паралельно з «Сузір'ям» на вихідних проводив домашні матчі і рівненський «БК-93» ОШВСМ. Суперник у нашої команди був дещо незвичний – найсильніший клуб Європи серед баскетболістів з вадами слуху – «Інваспорт» з Дніпра. Мы только вернулись с Кубка Европейских чемпионов, которые мы выиграли. И мы, нет у нас в составе 5 основных людей. Ну, так же и складывается. Тем не менее, этот опыт, который мы здесь приобретаем, выиграв с этими командами, для нас очень значим и он бесценен. У підсумку матчі пройшли за різними сценаріями, але закінчилися з подібним рахунком. У першому поєдинку рівняни виграли 85-44, у повторному – 83-46. Я дуже переживав за сьогоднішню гру, тому що після переваги в 40 очок після першої гри дуже важко завжди налаштувати хлопців на другий день. В принципі, так і вийшло, тому що першу четверть ми зіграли практично на рівних, другу четверть трохи відірвалися, але в третій чверті вже хлопці більш зібралися і ми теж показали, що на сьогоднішній день ми чуть-чуть краще. Наставник гостей, незважаючи на поразки з доволі великою різницею, особливо засмученим не виглядав. Цей тур, який ми провели тут ровно, для нас дуже важливий, тому що наша команда вперше приймає участь в чемпіонаті команд серед команд вищої ліги. І ми готуємося, наша команда – це спортсмени з нарушенням слуху. Ми готуємося до Дефлімпійським іграм, які будуть проходити літом в Турції. І наша задача – подготовить команду к этим соревнованиям. Мы, конечно, немножко уступаем командам, которые здесь принимают участие, но мы стараемся бороться, стараемся навязывать борьбу. Після двох перемог над дефлімпійцями рівненська команда посідає 5 місце у своїй групі вищої ліги. У підопічних Михайла Переверзія 4 перемоги і стільки ж поразок. Наступні зустрічі помаранчево-чорні проведуть 10-11 грудня проти дублерів черкаських «Мав». Дуже хочу подякувати вболівальникам, які прийшли нас підтримати. І вболівальників хочу пригласити на слідуючий суботу-неділю. Ми будемо приймати черкаські «Мавки». 17 представників рівненського клубу «Білий Лотос» за підсумками нинішнього року потрапили до різноманітних збірних України з «Годзюрю карате». Це стало можливим завдяки успішним виступам на чемпіонатах та кубках України. Я їздила десь 3 рази і засипнула. І кожен раз привожу призове місце. І для мене це, для моїх батьків, і для мене це великий виклик, що ти приходиш сюди, ти тренуєшся, віддаєш всі свої останні сили. Карате розвиває не тільки
фізичні можливості, але й духовні. Ти знаходиш нових друзів, стаєш міцнішим. Виступи у складі збірної України – це можливість вийти на якісно новий рівень майстерності, переконані у білому лотосі, а тому з оптимізмом дивляться у новий рік. Це чемпіонат і Кубок України, Кубок світу, який буде проходити в Одесі, а також чемпіонат світу, який буде проходити у вересні 2017 року в Румунії. І на сам кінець анонси. Волейболістки Регіни у суботу 10 грудня прийматимуть чемпіона Суперліги «Южненський хімік». Початок зустрічі об 11:00. Відбудеться вона у спортзалі 26-ї школи. А в спорткомплексі ДСШ номер 4 на вихідних гратиме БК-93 ОШВСМ. Суботній поєдинок проти дублерів черкаських МАВ розпочнеться о 17-й годині, а недільний – о 12:00. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.